У складі Росії у 1917-му вперше взяли участь підрозділи, сформовані з полонених чехів та словаків. Тоді вони перемогли у бою із австро-угорським військом. Чехи вважають, події під Зборовом посприяли піднесенню їх національного духу та свідомості у подальшому майбутньому. Тому кожного року делегація з Чехії відвідує Тернопільщину, щоб вшанувати полеглих у цій битві. Воювала тут самостійна чехословацька бригада, яка складалася з 3500 воїнів. Ті воїни взяли в полон у цій битві 4200 воїнів австро-угорської армії. Вони наступали по трьох лініях і прорвали оборону австро-угорської армії і зайшли в глибину на 6,5 кілометрів. У селі Калинівка делегація з Чехії урочисто поклала квіти до меморіалу полеглим у боях 1-2 липня 1917 року чехословацьким легіонерам.